Так, дивіться, отакі тракторці з зеленому кольорі, там ще стоїть синій на зборці. Вот. Дуже класні, навіть круче, ніж в диверсії. Так же само, бачите, гідравліка зроблена. Вот, так же само навісне посилене йде. І тут навіть іде резина більша. Тут іде резина 12,4, там було 11,2, тут іде 12,4 на 28-му. Вот. І тут іде в нас, виходить 8,3. Не 7,5, 8,3 на 20-му. Тобто колеса 20-ка, 28-й. Радіус і кабіна. Ну, мотор 4 циліндри, як я казав. І кабіна така вийде. Тут ще такі вже таке оздоблення чоловічське. Єврокабіна, ніяких там дірок нема, нічого. Звісно, відповідно, реверс. А, як і в ДВшці, от гідравліка. І бачите, трохи як зробили вже. Приборка така нормальна, хороша. І в принципі тут всі матеріали. Всюди, ну воно відповідно. Приємно і ну, кабіна не гірша, ніж в фотоні, фактично. Ну, крім того, що там може якихось там маленьких там підстаканників немає, там тих годинника з тим немає. Все. А так, в принципі, трактор супер. Прям крутий. І така морда. Отака. От, лінзована оптика. Іде. Супер крутий трактор. Дякую. Вот, красень.